давай тобі перевіримо. Здається, ти не боїшся лоскоту, здається, ти як Міо в цій книжці. А тут, долонька? Так. Діти сміються, бешкетують і з захопленням бавляться різними іграшками. На книжковому святі розваги мають навіть ті, хто ще не вміє читати. Але таке дитинство не можна назвати безтурботним, бо ще не кожна українська дитина колись прокидалась від вибухів. Тут є багато літератури для малечі. Всі книжки з цікавими обкладинками та різноманітними ілюстраціями. Але, на жаль, у більшості з цих читачів війна забрала найголовніше – дитинство. Ще менше пощастило дітям, які потрапили під окупацію та були депортовані в Росію. Валерії 17 років. За декілька днів до великого вторгнення росіян вона приїхала до бабусі у нині окупований Сєвєродонецьк. Це просто вночі було, в нас поміняли флаг, я взагалі не зрозуміла, що відбувається. Ось, і я пробула там деякий час. Мама моя знаходилась на території України. Так вийшло, вона в моєму рідному місці, а я у бабусі в селі вже під окупацією. Згодом батько Валерії наполіг, щоб донька приїхала до нього на Росію та вступила до місцевого коледжу. Вже через пару тижнів дівчина спробувала повернутися в Україну. Втім, окупанти не випустили. Зрештою, вона пробула там аж півтора року. І лише з третього разу завдяки волонтерам вдалося повернутися додому. Каже, що стала більше цінувати час із мамою, а досвід у російському коледжі згадує з жахом. Вони всі розуміли, що ми українці, і я не один раз зіштовхувалась булінгом зі сторони дітей, викладачів. Також кожен понеділок у нас починався з того, що нас змушували співати гімн Росії, піднімали прапор. Також кожен понеділок нам була така пара, і нам розказувало про те, що от Росія така велика, там тільки за Росію майбутнє. Також на нас дуже тиснули через те, що там хтось там шокає, хтось там гекає, там селюдська мова, казали таке. Звинувачували в тому, що там ми можемо там злити якісь там координати, погрожували. Відновлення після такого досвіду потребує багато часу та допомоги спеціалістів. І не тільки для самих дітей, а й для їхніх рідних та друзів. За словами психологині, найбільша проблема у людей – це страх. Страх спілкуватися з пораненими військовими, цивільними та дітьми, які пережили окупацію. Іноді треба завмерти, просто слухати. Не треба щось там переконувати, доводити, не дай Боже знецінювати. Просту підтримку надати, сказати, що ми завжди поряд, щоб ти міг чи могла звернутися до мене. І діти дуже часто діляться якимись власними історіями і легко розповідають про ті події, які з ними сталися. Ще важче дітям та підліткам, які втратили рідних. Не з чужих слів знає про самотність Кирило Невдоха, бо сам виріс в інтернаті. Зараз він очолює Національний офіс дітей та молоді. Каже, такі діти найбільше потребують не тільки турботливих батьків, а й надійного друга. Дуже важливо, щоб був турботливий, позитивний дорослий, який, можна сказати, направить її на шлях розвитку, я б так сказав, бо вони вже там розчаровані в собі, розчаровані в життя, вони не впевнені, тому що їх свого часу турботливі дорослі не змогли з певних чинок врятувати, раз вони потрапили в депортацію чи окупацію. І тому після депортації окупації важлива оця роль наставництва. Наставник – це той, хто поділиться своїм досвідом, той, хто буде поруч, той, хто допоможе в освіті, з освітою, з професійним самовизначенням, просто поспілкуватися, іноді просто зранку написати «Привіт, як ти?». Майже 2000 українських дітей постраждали через вторгнення Росії. Чимало – психологічно. Але їх можна і треба повертати до нормального життя, бо за ними – майбутнє. Марія Дрозд, Микола Довгий, «5 канал». Пішли до війська разом. Це про братів-близнюків із Черкащини. На війні вони від перших днів повномасштабного вторгнення пройшли тяжкі бої, зазнали страшних поранень та після реабілітації знову у строю. Вони продовжують родинну справу, віддано служити Україні, адже їхні батьки теж військові. Про неймовірну долю близнюків військовослужбовців Яна Лемаренко розповість.
Мобільна вогнева група виїздить на тренування. Робота хлопців – збивати шахеди, які залітають на територію Черкащини. Завдання зараз – відтренувати швидкість розгортання тимчасової позиції. Від цього залежить, чи достатньо часу, щоб перехопити ворожого безпілотника. У групі служать двоє братів із позивними Юпі та Ксерокс. Вони – близнюки. На службі кровне братерство – лише перевага. Добре знають один одного і на завданні розуміють з напівслова. Приходять повідомлення нам на планшет, і ми виїжджаємо на точку, за якою ми ведемо вогневе спостереження. Якщо в нашій зоні щось летить, то ми намагаємося цю ціль знищити. Бо, як правило, вони дуже летять на низькі і високі швидкості, що їх практично не видно. Батьки у Ксерокса та Юпі – військові. Але в дитинстві хлопці про службу не мріяли. Все життя були разом. Спочатку навчались в університеті, згодом мали будівельний бізнес. Та мирне життя зруйнувала війна. І назавжди змінила його. І вони разом одягнули піксель. Ми виросли в сім'ї військових і все це бачили, як це все відбувається. Мамка, вона нам саме перше подзвонила, повідомила, щоб розпочалась війна. В Україні ще не було навіть прильотів, ми вже знали, що Україну починають обстрілювати. Вона якраз була на службі, і ми це повідомила, щоб ми зібрали речі, забрали дітей з дому і виїхали з міста. І так, як всі, прийшлося йти, не сидіти на місці, захищати краї наші рідненькі матері України. Спочатку служили в роті охорони одного з ТЦК на Черкащині. Далі їх відправили на навчання, а згодом до Бахмуту, де точилися страшні бої. Практично кожну годину це був артобстріл. Побачили все, крім авіації і фосфора. Опозиції били з усього, чим тільки можна. Коли на завдання виходили на Різно, найважче було не знати, що з братом, особливо, коли не було зв'язку. Але в найстрашніший момент пощастило бути поряд. Під час важкого обстрілу снаряд залетів в окоп. Серйозних поранень зазнали обидва. Ксерокс був вкрай тяжкий. Все время другу казав, дивись до брата, бо ми спустилися, базування була погріб, село, самі розумієте, розбиті будівлі. Все рівно дергав друга, кажу, подивись до брата, бо лежи, мовчить, щоб не дай Бог. Бо поки ми там на горі були, в будинку, почав клеїти йому пневматорік, клеїти ці рани, щоб не було втрати крові. Це було таке, знаєте, почало прилітати, спустились в погріб, не дай Бог, десь би щось там відійшло, втрата крові, все розумієте, так? Їм вдалося вибратися з-під обстрілу. Після лікування та реабілітації братів визнали обмежено придатними. Досі в тілі уламки ворожих боєприпасів. Але брати вирішили продовжувати службу. На тепер у тиловій Черкащині. Побратими близнюків шанують і покладаються на них. Не стільки довіряємо зброї, стільки довіряємо один одному. Бо зброя – це механізм. А людина – це та, яка працює з механізмом. Тобто, якщо людина навчена, людина знає своє діло, то вона буде виконувати свою роботу. Від початку війни змінилось багато. Незмінна лише ненависть до російських окупантів. Працюємо тут, на місці, хоча хотілося б, звісно, працювати десь. Більш б якусь пользу кращу приносити, сидячи не тут, а десь там. У мене батько говорить, якщо ми не будемо держати оборону, то скоро вони будуть тут. У мріях військових – перемога України, ну і смерть. Самі знаєте кому. І це обов'язково здійсниться. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.